Мирослав – другокласник 4-ї школи. На уроці, який називається «Я досліджую світ», весь матеріал слухає словацькою мовою. Дестинація є мій. Ходімо на доле. Я дізнався, щоб жили у зиму, підкапуються під землю, щоб пережити зиму. Ми змагаємося, те, що ми говоримо нашому капітану, і він каже, яке питання має бути. Цікаві такі уроки для тебе? Так. Да. Про урок розповідає і його однокласниця Софія. Це моя команда, це наш капітан, і ми зараз граємо таку гру, вгадуємо предмети. Досліджуємо світ, пізнаємо все, що в мірі. Учителем початкових класів працює письменник Ян Пуханіч. Він приїхав до Ужгорода з Пряшева понад 7 років тому. З учнями пише та ілюструє книги, записує диски з власними історіями. За збірку «Легенда 4-ї школи» у травні 2017-го разом із 39 першокласниками потрапив до книги рекордів України. Зараз учнів навчає креативної драматики. Я в дитинстві вчив математику за строгими правилами. Всі ми мали лише сидіти за партами, бо це математика. Але зараз вже ситуація інакша. Я вчу дітей креативної драматики, вчимо всі предмети через гру. Бачити, з чого складається предмет, через відчуття. Слух, нюх, зір. Саме так можна це все запам'ятати. З методами роботи навчального закладу знайомилися працівники департаменту у справах релігії та національностей Мінкультури. З ужгородських шкіл делегація відвідала 4-ту, бо це було в програмі Всеукраїнського фестивалю національних культур. Ледь не 40 осіб із Києва, з різних регіонів України, які прибули сюди на форум, присвячений з'ясуванню, вивченню і поширенню досвіду міжетнічного, поліетнічного, полірелігійного досвіду Закарпаття, цього регіону. Унікального, важливого, символічного, але регіону, з яким є багато різних на сучасному етапі, в тому числі і маніпулятивних процесів і тенденцій. Дуже насичена програма на ці 2 дні. І один із пунктів цієї програми – це відвідання Центру словацької культури і школи, де навчання проводиться словацькою мовою. Для того, щоб популяризувати культури різних національностей і для того, щоб показати позитивний приклад, як на Закарпатті в мирі і злагоді співіснують представники різних національностей і народностей. Форум національних культур, частиною якого було знайомство з освітою на Закарпатті, тривав 2 дні – 11-12 грудня. Діана Фуско, Андріана Курта, Остап Попович. Новини на Суспільному.